Перед тим, як почалася повномасштабна війна, був на чергуванні. Є така речі, як АТЦ, це спільні навчання між поліцією та СБУ та Національною гвардією. В ніч з 23 на 24 був на цих навчаннях. Почалось це вранці. Ми одразу поїхали в розташування в своє. Завдання отримали та поїхали його виконувати. Зайняли оборону в районі парка Фельдмана. Нас раз накрили мінометним вогнем. Ворожий літак скинув на нас авіабомбу. Ніколи в житті я не відчував те, що відчув тоді. Це, я вам скажу чесно, це було страшно. Колона вже підходила до Харкова. І після недовго бою було вирішено відтягнутися ще назад до підрозділів 3-го батальйону. І тут почався, я вам чесно скажу, як в голівудському фільмі. Йшла ворожа колона. Ми з пробитими колесами на БТР йшли в їхній колоні, тільки вони йшли по правій стороні, ми їх обганяли зліва. Вони не розуміли, свої ми чи не свої. Була така, тобто, плутанина, це зіграло нам на руку. Ми їх обігнали, і вже коли ми під'їжджали до своїх підрозділів, по нам вони відкрили вогонь, тобто в спину. Відкрили вогонь, але там попав буквально один снаряд. Я так розумію, це була та ж сама тридцятка. Ми заїхали вже за позиції наших підрозділів. Був відкритий вогонь на ураження, відповіли їм. Це був район П'ятихаток та Баварі Моторс. Зупинили цю колону, закріпилися на цій ділянці і все. Тримали на протязі 2 тижнів. І Гром був там, тобто і я. Але ми не знали, що ми знаходимося поруч. Потім мене перекинуло вже на напрямок Малої Рогані, на цю посаду, на цю машину. І все, там почали вже працювати в тому напрямі, сумісно з, опять же, з 9-2, брали участь у звільненні Малої Рогані і в подальшому брали участь у звільненні Руської Лозової. Після Руської Лозової пішли далі, це Нове, після Нового Уди, тобто вже в бік кордону. Відправили на ППД, ми відпочили, набралися, так сказати, сил та поїхали вже в цьому напрямку. Почали, тобто, з Куп'янська, там Куп'янськ-Вузловий, Ківшарівка і так далі. Зараз займаємося Новоселівкою. Тяжке таке селище, але, ну, нам діватися нікуди, треба робити роботу.